Львові учні 2-4 класів під час весняних канікул учитимуться плаванню. Ця ініціатива управління освіти передусім для 2-3 та 4-класників у школах, де немає басейну. Вони матимуть змогу безкоштовно відвідувати уроки плавання у тих освітніх закладах, де басейни є. Навчатися плаванню учні 2-4 класів львівських шкіл зможуть у період весняних канікул, а саме з 25 по 29 березня. Де саме? Є перелік шкіл, є 18 закладів освіти. У кожному районі, крім Галицького, є школи з басейнами. Відповідно, інформацію ми всю надістали кожному закладу освіти. Аби доєднатися до проєкту, потрібна попередня реєстрація. Зразок Google форми розміщений на сайті Львівської міської ради. Щоправда, кількість місць у групах обмежена. Це буде 4 групи сформовані, при кожному опорному закладі 4 групи по 12 осіб. І діти зможуть протягом 5 днів по 1 годині відвідувати уроки з плавання. Що для цього потрібно? Для цього потрібно батькам зареєструватися, заповнити реєстраційну форму, долучити медичну довідку і чекати інформації, дзвінка, телефонного дзвінка від адміністрації закладу, в якому функціонує басейн.